Всім привіт! З вами знову Юрій. І показую відео знову з ротуваторами. Ось пройшов декілька слідів, пройшов туди-сюди. Зараз покажу, як ось стежка була, така втрамбована. Тут грядки були, трошки м'якше. Це щоб ви розуміли, що сьогодні ще зранку йшов дощ. От так воно перекопує. І питання, чи треба комусь плуг. Якщо треба, значить говоримо, але ділянка невелика, так що плуг тут, я думаю, нема де розвернутися. Зараз заведу, покажу, як фрезерує, навіть цілину. Так, глибина фактично на всю глибину 25 см.